Блискуче затримання умовного злочинця провів пес військовий Зевс під керівництвом кінолога. Євген каже, у парі з Зевсом працюють майже 5 років. Міцний зв'язок між кінологом та собакою – службова необхідність. Адже лише за умови повного взаєморозуміння пес без вагань йтиме в бій. Порушник може бути як і з вогнепальною зброєю, холодною зброєю, але собака сміливо повинен йти та затримувати. Далі ми проводимо вже затримання конкретно цієї людини. Собака в цей час повинна виконувати команду «охороняй», для того, щоб якщо порушник вирветься, скоїть якийсь повторний напад, собака могла знову його затримати. До поліцейських та військових собак всі давно звикли. Проте мало хто знає, що історія службових псів налічує сотні років. Уявляєте, 206 років тому, 8 лютого, в Англії вперше використали службову собаку для затримання злочинця. Тримай, красене! І тепер ось такі пси, як Зевс, по всьому світу і, звісно, в Україні допомагають військовим та правоохоронцям підтримувати порядок. У Нацгвардії собаки беруть участь у патрулюванні вулиць, пошуку людей або предметів. Часто саме за допомогою тренованого собаки вдається затримати правопорушника. На протязі року було 24 затримання службовими собаками під час охорони громадського порядку в містах, де службові собаки брали участь в конвоюванні правопорушників до територіальних органів поліції, тобто забезпечували доставку правопорушників, забезпечили охорону місця події. Собаки військові різні за породою. Німецькі, бельгійські вівчарки, ротвейлери, лабрадори та навіть здоровані кане корсо. У кожного свої особливості та характер. Німецька вівчарка Дана, наприклад, весела та дуже активна. Моя собака Дана, службова собака Дана. Ми займаємося охороною та екстрадицією ув'язнених або засуджених, або довічно ув'язнених. Ми займаємося з нею вже около 2 років. Вигулюємося около 30 хвилин 40, бо так як ми дуже любимо бігати. Потім ми вже, як побігали, ми займаємося общим курсом дресирування. Потім після цього ми трохи видихаємо, хвилин 10-15, і переходимо на роботу з вибірки речей. Кілька секунд Дані вистачає, щоб визначити, у якому ящику сховали необхідний предмет. Все це результат багаторічних тренувань та практично щоденного вишколу. Пес має не боятися гучних звуків, вистрілів, слухатися господаря на те, що співслова, співжеста. Важлива і швидкість реакції. Військові кінологи кажуть, собака має фізіологічні особливості, недоступні людині. Надчутливий нюх, чудовий зір, швидкість та сила. Завдання кінолога – розкрити потенціал свого підопічного. У собаки є 42 аргумента, тобто 42 зуба, які вона буде використовувати для того, щоб обороняти як військовий наряд, як громадян України, як затримування злочинців вона буде здійснювати за рахунок своїх серйозних аргументів. І ще один аргумент на користь собак – їхня безмежна вірність. Маргарита Безбородова, Ігор Бахіркін, ТВ5.